добрий вечір. Добрий вечір. Ну, розказуйте, як пройшли дебати? Та дебати пройшли, але кандидат не прийшла на дебати. Кандидат від партії «Слуга народу» на дебати не прийшла. На вашу думку, чому вона не прийшла? Я думаю, що вона боїться спілкуватися, із, коли ставляться відкриті питання, коли потрібно говорити про щось конкретно, про проблеми. Напевно, побоялася, не знаю. От, правда. Або це вияв... Я вважаю, що це вияв неповаги. Особисто не до мене, а до виборців нашого 96-го округу. Тому що має бути дебати, нормальна практика. Я не бачу в цьому нічого поганого. Але ж вона, в принципі, ми брали в неї коментар стосовно цього неодноразово. Якби, в принципі, вона ще раніше це казала, що вона не буде присутня на дебатах. От вчора, чи ви знали, що вчора була якраз така з'їзд партії «Слуга народу», саме представників по мажоритарці, якраз вона була ініціатором цього з'їзду, і він якраз проходив якраз в 96-му окрузі в Бучі. Чому ви не скористались даною можливістю і не приїхали вчора та не задали їй питання? Ну, ті, які вас турбують, взагалі подебатували. Дивіться, по-перше, в мене вчора був ефір на Суспільному, і я завчасно повідомила про те, що я буду. Це Суспільний ефір був в Києві на 9-ту годину. Є запис, відповідно, є це прямий ефір. Я б, напевно, і не могла бути. В Фейсбуці я бачила там повідомлення новини. От. Але, по-перше, ми її запросили, я запросила на дебати завчасно, і ми не почули конкретної відповіді, чому вона не з'явиться на дебати. Тому що, наприклад, приведу вам такий приклад, простий президент прийняв достойний виклик в свій час. Вона є членом команди нових, і прийняв виклик на дебати і прийшов. Це є відповідальність, і депутат-мажоритарник має не боятися не мене, а виборців, і спілкуватися, і відповідати на поставлені запитання. От і все. Я вважаю, що це вияв неповаги. Якби в мене вчора була можливість, і мене б запросили туди, я б приїхала, правда. Але в мене реально був ефір, який завчасно був повідомлений на Суспільному. Це та... Той ефір, який йде по жеребкуванню, кожному кандидату дається 4 хвилини. От, я не могла, в принципі, його пропустити. Я вважаю, що це було відповідально, і ми домовлялися завчасно про те, що я там буду. Ось так. Вона просто аргументувала в своїх відповідях, що ви не є лідером даної гонки. І тому, якби вона і з вами не бачила, як такових дебатів. Ну, і хотіла, щоб нові обличчя об'єднувались проти діючого народного кандидата. Так, а ми теж, я теж говорю про те, що нові обличчя мають об'єднатися разом проти діючої влади там і спробувати перемогти, тому що це буде досить складно. І було запропоновано, і формат дебатів, там, повідомляти рейтинговий чи не рейтинговий кандидат, питання ж не в тому. Виклик на дебати потрібно приймати. Якщо так, це був виборець якийсь інший, наприклад, не в форматі передвиборчої кампанії. Вона теж би сказала, вибачте, ви сьогодні не рейтинговий, ви не той виборець, я до вас теж не приїду. Ну, то це не той формат, який заявила партія «Слуга народу» і запит на зміни. Це неправильно. Я теж за об'єднання сильних кандидатів, вибрати одного, щоб не розпорошувати голоси і протистояти. Але достойного кандидата, який готовий, перше, захищати інтереси, боротися за інтереси жителів громади, от, а не тікати і ховатися від них, достойно реагувати на певні проблеми, питання, брати участь у них, от, а не влаштовувати шоу, політику і популізм. І зараз це лише шоу, політика, популізм, брудна кампанія, використання медійного ресурсу 1+1 проти конкурентів, не проти мене, проти інших конкурентів. Це неправильно, це нерівномірна агітація. Використання своїх зв'язків, вона є бізнес-партнером Коломойського, вона це підтвердила. От, використання зв'язків – це не запит, це не нові обличчя, і це не ті люди. Я хотіла поставити дуже багато питань, і люди хотіли поставити питання, але я їх не змогла поставити, я поставила їх в мережі, в Фейсбук, будемо чекати відповіді, якщо будемо спілкуватися роликами, будуть у неї ще якісь зустрічі, я спробую поспілкуватися, але я думаю, що на зустрічах це знову буде шоу, і вона буде ховатися і казати, що в мене зустріч, вибачте, я впевнена, майже в цьому впевнена насправді, тому що відкриті дебати і практика, не бачу в цьому нічого абсолютно поганого. І вважаю, ще раз повторюся, це не повага. До виборців, в першу чергу до виборців, не до мене. Рейтинговий я кандидат чи не рейтинговий, поспілкуватися відкрито. Ми обговорювали проблемні питання округу, нічого поганого на дебатах не обговорювали, поспілкувалися з людьми. Питання відкриті, люди задавали питання, всі з залу просто абсолютно не готові, не зганяли людей, прийшли всі бажаючі, хто хотів прийти. Ми багато роздали флаєри. Ні, людей було небагато, ми роздали флаєри, флаєрів роздали дуже багато, близько 7 тисяч флаєрів роздали, але людей було небагато. В Фейсбуці цікавились подією, Фейсбук-трансляції дивилися, була в трансляції
виключається з моєї сторінки. Але це показує, знаєте, що? Що люди просто стомилися, така велика кількість кандидатів, 22, вже 19, вони просто стомилися від тих обіцянок, від бумажок, від реклами і не можуть визначитися. В тому-то й питання, що буде розпорошення, і коли люди відкрито йдуть на дебати, демонструють свою позицію, говорять про те, що не бояться говорити, що вони готові зробити як кандидат. Ну, це нормальна практика. Ми ж йдемо в Європу. Ми намагаємося йти в Європу. Ми задекларували курс на зміни. Де тут зміни? Ну, їх немає. Ми бачимо методи, як колишня влада там уникала якихось речей, уникала людей, не ходила там на зустрічі ніякі. Ну, так не має бути. Вона також, от в мене просто питання. Ну, от, наприклад, через півроку, да, люди захочуть зустрітися. Вона теж скаже, я не приїду. Ну, от. Бо ви не рейтингові, бо це не те село, наприклад, бо там я проживаю, там ні. Ну, от, ну, у мене таке бачення, я не знаю, як це по-іншому коментувати. Скажіть, а вам відомо, що сьогодні паралельно з вашими дебатами проходили також дебати в Бучі, на які ініціював Роман Ващук і запросив Ярослава Москаленка, діючого народного депутата? Мені відомо про те, що вони мали відбутися, але він заявив вже після того. Для чого це Роман Ващук зробив в той же самий час, заявив про, хоча він знав особисто про мої дебати тут, він знав про ці дебати, я його також запрошувала, от, і в Фейсбуці було, він бачив моє повідомлення. От. Але для чого він це зробив? Ну, це питання до кандидата, який не вів особливо там агітацію чи чого-небудь не здійснював. Чи відбулися вони чи ні, я не знаю, тому що от ми були тут, поки я, мені невідомо. Ярослав Миколайович не з'явився на них. На вашу думку, чому? Ну, я не знаю, чому не з'явився Ярослав Миколайович. Я думаю, що Роман Ващук викликав на дебати там в останній момент. Це більш піар його технологія якась, а не питання поспілкуватися. І Роман Ващук перед тим, як когось викликати на дебати, там міг поспілкуватися з молоддю, подумати, можливо, вся молодь об'єдналася і викликала пана Ярослава Москаленка на дебати. Це був би інший формат, можливо, зустрічі. А так просто, я вважаю, з тим нерейтинговим, там, то я вважаю, що кожен кандидат і кожен там має право викликати когось на дебати, поспілкуватися в нормальному форматі, тільки не робити це в форматі, наприклад, шоу там, чи чого-небудь, а поспілкуватися по реальним проблемам, реальним питанням, якщо є необхідність, є запит. Ну, от, правда вам скажу, формат стадіону, ну, він, якби, дебати на стадіоні дуже добре, але треба говорити по суті питань, а не влаштовувати шоу. Є ще питання? Та ні, в принципі. Дякуємо. Да, дякую.